Прокопюк Сергій. Чи жук? Скібіцький Микола. Клімович Сергій. Аплодисменти! Пані та панове, дуже дякую за приємну таку зустріч, організацію, за наданий такий день, що нас пам'ятають не тільки, коли ми зараз там на сході потрібні, але й зараз відомо про нашу роботу, ну, старші на здоров'я і дуже низький уклін волонтерам, які зачищають безоплатно свій час, надають можливості, продукти харчування і різні такі корисні для нас послуги з сертифікатами. Це дуже, можу сказати, дуже поважно для нас, і ми все цінуємо і поважаємо. Слава Україні! Героям!